Зберегти мир у серцях, сім'ях і в Україні. Висока мета зібрала за круглим столом духовенство, представників влади, соціальних служб, волонтерів, лікарів, військових і, власне, дружин та мам, берегині родин, які пережили жахіття війни, як от мати 6 дітей, які 1,5 місяці були в окупації. Нам дуже допомагала сімейна молитва разом. Психологічна, матеріальна, моральна, будь-яка підтримка потрібна сім'ям. І тут нема кращого, ніж відкрити двері церкви, де заспокоюється поранена душа. Особливої уваги вартує вразлива дитяча психіка. В школі в мене теж є багато переселенців. З них є мій найкращий друг з Миколаєва. З ним було важко подружитися, потім знайшли спільну мову. У нас не в класі, він найдобріший. Переселенці навчили мене бути доброю і допомагати іншим людям. Страшно мені, якщо я не боюся війни, тому що я знаю, що з нами Бог і за нами перемога. Почалась паніка, сльози, плач, мамочко, хочу жити. І я впевнено стала, взяла її за ручку, обійняла і сказала їй три слова. Дитиночко, все буде добре. У нас мужні воїни, у нас є віра в Бога. Ми захищені, ми маємо вірити. Лікарі підняли проблему адаптації поранених, представники соціальних служб, питання допомоги та соціалізації переселенців, підтримки бійців. Військові ж говорили про своє. Тримався, ну тяжко було, ну скажімо так, молився, то щоб мені дав Бог сила це все витримати. Волонтери обговорили виклики, з якими зіткнулися, необхідність координації у роботі, співпрацю з міжнародними організаціями, релігійними громадами. Більшість ВПО, які приїхали до нас на Закарпаття, на жаль, не дуже до них не дуже привити відчуття духовності і релігії. Ми, як волонтери, мусимо тримати свій стержень зсередини. Ми мусимо турбуватися про своє ментальне та духовне здоров'я, тому що якщо ми виснажені, то ми не маємо де звідки брати сили, щоб підтримувати когось, хто є поруч з нами. Розлука і втрати – основні труднощі, з якими стикаються сім'ї, кажуть психологи. А біль, тривога, роздратованість – це нормальна реакція людини. Головне – направляти негативне на тих, хто поруч, а, до прикладу, на ворога. Війна, і якби нерви здають у кожного, і люди починають мало розуміти одне одного. Але навпаки, я би не сказала позитивне, але такий феномен, що люди більше зближуються. Священнослужителі лікують не тільки душу, а й долучаються до благодійних та гуманітарних місій. Всіляко підтримують нужденних у всіх смислах цього слова. Окрему увагу на заході приділили не тільки збереженню родинних цінностей, а й створенню сім'ї під час війни. Сім'я є домашньою церквою, в якій люди повинні молитися і один одного підтримувати, разом з цим створюючи єдиний такий організм для того, щоб ми могли протистояти ворогу. Чим це можливо? Наскільки кожна людина може це зробити? Хто молитвою, хто допомогою, хто захищаючи на передовій нашу батьківщину, як наші роблять герої, і для того, щоб мирне небо осіяло нарешті на нашу рідну українську землею. Ініціювали захід організатори сімейно-соціального проєкту «Я хочу жити», аби почути з перших вуст проблеми людей. Донести людям, що церква своїм народом. Те, що в часи війни ми маємо воплотитися, всі стати в місці, як єдиної цілої. І маємо у українському обществі, тобто одне одному, воїнам і всім людям потерпілим, переселенцям, біженцям, як і тоді, так і тепер, надати належну духовну, моральну та матеріальну допомогу. Дієвими способами допомогти сім'ям пережити важкі часи. Духовенство об'єднало зусилля представників різних сфер життя, адже не буває чужих проблем і просто не можуть залишатися осторонь.